Команда KVERB прямує на міжнародну спеціалізовану виставку «Київський технічний ярмарок 2026». Захід відбудеться з 13 по 15 жовтня 2026 року у Києві, в Міжнародному виставковому центрі на Броварському проспекті 15, станція метро Лівобережна. Особливу увагу на нашому стенді та на всій виставці буде приділено інноваційним рішенням у сфері металообробного обладнання з ЧПК. Ви зможете ознайомитися з передовими ЧПК-системами для автоматизації, які дозволяють досягти максимальної точності і підвищити продуктивність вашого виробництва. Запрошуємо всіх клієнтів та партнерів завітати на виставку. Посилання на безкоштовну реєстрацію вже зовсім скоро з'явиться у наших соціальних мережах. Слідкуйте за анонсами, підписуйтесь на наш канал та до зустрічі у Києві разом із KVERB.